17 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! У Шепетівці відновили роботи 4 котелень, які подають тепло до осель містянам. Про це заявив заступник голови правління ПрАТ «Шепетівкагаз» Анатолій Пращур. За його словами, ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» сьогодні зупинила роботу котельні через відсутність номінацій на газ. Чи дійсно в місті зупинили 4 котельні через відсутність? Що запускається брат? А що, яка зараз ситуація? Там ведуться якісь переговори чи що? Да, ведуться переговори. Ну, я там з точності все не знаю. Наш голова правління поїхав до губернатора в області. Зараз вони в Хмельницькому. Що там вирішать, я поки не знаю. А скільки всього котелень у Шепетівці, ще скажіть? 17. Я зрозумію. І це от питання вирішується по цих 4, так? Ні, рішається по всім, але перекривалися ті, що ми могли. Тут або всі, або нічого, вони там стовку від цього немає. Зараз, поки котельничі запускаються, будуть вони працювати. Нагадаю, 14 листопада в Шепетівці відбулося народне дорадче віче, на якому міський голова Михайло Полодюк зустрівся з жителями Шепетівки та пояснив ситуацію з газу та теплопостачанням. За його словами, всі 17 котелень Шепетівки почали подавати тепло в оселі містян, а знижувати тиск газу та в газорозподільній мережі міста не будуть. Створити одне комунальне підприємство, об'єднавши 4 міські поліклініки і лікувально-діагностичний центр, що у мікрорайоні Гречани, готується в обласному центрі. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, це медична реформа другої ланки. Йдеться про заклади охорони здоров'я, які надають вторинну спеціалізовану амбулаторну медичну допомогу вузьких спеціалістів. Детальніше про це розповість Тетяна Ворожцова. Першу, другу, третю і четверту поліклініки об'єднають в один Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Перетворюється в комунальні підприємства і наша міська дитяча лікарня, тому що в складі є дитяча поліклініка. Тут буде перетворюватись в комунальне підприємство наш міський перинатальний центр, тому що в його склад входить жіноча консультація, яка надає амбулаторну допомогу. Перетворюється в комунальне підприємство наша стоматологічна поліклініка і перетворюються всі поліклініки плюс лікувально-діагностичний центр, колишня вузлова лікарня, в комунальне підприємство, але шляхом злиття об'єднання в одне комунальне підприємство. Штатна структура залишиться без змін. Планується скоротити частину фінансового сектору. І в нас буде один лікувально-діагностичний чи консультативно-діагностичний центр. Будуть, я так розумію, 4 філії, які будуть виконувати ту саму роботу, яка була до цього. Можна буде придбати якусь більш якісну, вартісну апаратуру, не розпрошувати на 4 поліклініки, а можна буде для всіх мешканців міста Хмельницького. Потім кадровий ресурс можна буде також використати більш якісно. Якщо в якійсь поліклініки не буде спеціаліста, то можна буде провести ротацію. За словами головного лікаря 4-ї поліклініки Вікторії Конець, зі змінами обслуговування для пацієнтів зникне територіальне розмежування. Пацієнт зможе в свій розсуд звернутися до вузького спеціаліста в будь-якому закладі другого рівня нашого міста. Тобто, якщо він проживає на Молодіжній, не обов'язково він має звертатися до уролога, невропатолога чи іншого спеціаліста в 4-й поліклініці. Він буде мати можливість звертатися до лікаря першої, другої, третьої поліклініки, тобто до того, кому він довіряє. Реформа стосується і Хмельницького перинатального центру. Він також стане комунальним підприємством. Фінансування буде йти за пацієнтом, буде підключена Національна служба здоров'я до фінансування. Це будуть немалі кошти, які нададуть можливість нам в повній мірі використати нашу матеріальну базу для того, щоб ми надавали ще більше допомоги нашим пацієнтам, як зі сторони акушерства, неонатології, так і гінекологічним хворим. Головний лікар Хмельницького перинатального центру Андрій Ропотан каже, за реформи кадровий резерв буде збережений. Що ми почнемо кромсати і звільняти, і считати тільки гроші, а не считати людський потенціал, людський резерв, це буде неправильно. За словами керівника експертної групи з питань реформування системи охорони здоров'я, директору медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України Тетяни Орабіної, другий етап реформи, коли об'єднують поліклініки в єдиний заклад, реалізується за принципами, які впровадили у первинці, створюючи амбулаторії. Ми чітко розуміємо, яке важливе питання комп'ютеризація закладів.
І я вважаю, що це насправді буде певний прорив, надасть можливість лікарю більш короткий проміжок часу надавати фахову компетентну допомогу пацієнтам. І це дасть змогу реалізувати в повній мірі принцип той, який ми запровадили на первинці, коли в нас пацієнт не має певної прив'язки до певного медичного закладу. Він має можливість, буде мати можливість отримувати фахову допомогу кожній точці нашої країни. За словами Бориса Ткача, об'єднання планують завершити навесні 2019 року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Сьогодні працівники Служби безпеки разом із правоохоронцями затримали директора одного з комунальних лісових господарств області. Про це повідомила прес-секретар Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Людмила Рябчук. За її словами, оперативники встановили, що він організував незаконну вирубку та реалізацію лісу в Ізяславському районі. Правоохоронці затримали зловмисника після чергової оборудки, коли той реалізував місцевому підприємцю деревини твердих порід, а саме дуб, на суму 165 тисяч гривень. Наразі триває досудове слідство. Затриманому в порядку статті 208 директору комунального лісгоспу оголошено про підозру за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України та вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Для старшокласників провели подорож у світ професій. Під такою назвою у театрі імені Михайла Старицького сьогодні організували інтерактивний захід для учнів шкіл Хмельницького району. Важливість цього заходу полягає в тому, щоб дати учню інформацію про ті навчальні заклади і ті професії, які сьогодні користуються попитом на ринку праці. Протягом останніх років спостерігається тенденція до зменшення кількості випускників, які реєструються в службі зайнятості. На сьогодні по всій області всього-навсього за 10 місяців зареєструвалося 486 випускників всіх закладів освіти. Це загальноосвітні, професійно-технічні, вищі навчальні заклади. Так, серед вищих навчальних закладів ця цифра найбільша – це 450 осіб. Решту там професійно-технічні і всього-навсього три випускники вищих навчальних, загальноосвітніх навчальних закладів. Сотня учасниць сьогодні розпочали дводенні змагання зі спортивної гімнастики. Відбуваються вони в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. Вік учасниць від 2003 року народження до 2011-го. Світлана Поробок розповість подробиці перебігу змагань. Ми проводимо відкритий чемпіонат міста Хмельницького. Заявилося близько 100 учасниць, хмельничанок є 50. Приїхали дівчатка з міста Черкаси, Рівне і Тернопіль. Учасниці виконують 4 вправи на різних спортивних снарядах. За словами Тетяни Довжук, вимоги до гімнастів підвищуються. З кожним олімпійським циклом програма змінюється, змінюються правила змагань. Кожного розряду вони свої. В кожному розряді вони мають свою специфіку. Є спецвимоги, які ми маємо виконувати. Їх було 5, тепер 4. Спортсмени мають свою складність набирати за рахунок елементів, зв'язок, акробатичних, стрибкових. Так працює весь світ. Акробатичних, прыжкових. Ну так працює весь світ. Рівненський тренер зі спортивної гімнастики Оксана Довмат каже, на змагання у Хмельницьк приїжджають кожного разу. За словами тренера, вихованкам корисно позмагатися з представницями інших областей та порівняти з ними свою майстерність. Давно вже товаришуємо і нам дуже приємно, що нас запрошують сюди на щорічні змагання. Ми привезли 11 гімнасток різних вікових груп. Звичайно, сподіваємося на якусь перемогу. Директор Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Анатолій Федосєєв каже, цього року в залах спортивної гімнастики дівчат та юнаків повністю оновили спортивні снаряди. З обласного бюджету отримали 1 870 000 гривень, решта – державна субвенція. Більше 3,5 мільйона гривень, на які ми змогли закупити це нове обладнання. На жаль, воно виготовляється в країнах Європи. Тепер ми дійсно зможемо приймати спортсменів не тільки з нашої області, а з усієї країни і проводити міжнародні змагання.
тому що сьогодні наш зал став одним з найкращих залів в Україні. За словами Анатолія Федосієва, спортивна гімнастика в Хмельницькій області культивується лише в обласному центрі фізвиховання учнівської молоді. Всі заняття в нашому центрі, вони безкоштовні. Більше того, діти виїжджають на змагання, на офіційні змагання, на турніри за кордон також безкоштовно за рахунок нашого центру. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького зі спортивної гімнастики розрахований на 2 дні. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. На цю годину це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19:00. До побачення.